тут по цю сторону були всі наші кабінети. Вот тут у нас була каса, тут у нас навіть є там надпис, ще видно каса. І в цю сторону, тут була стоєчка, в цю сторону ми заходили, тут у нас був кабінет директора, тут був кабінет старшої сестри, сестри-господині. І Тетяна Васильівна саме працювала в тому кабінеті. Я взагалі працюю на другому поверсі, це у нас четвертий, я просто нижче. 8 липня в 12:35 я піднялась, у мене були до них питання, я сиділа, виходить, біля вікна в кабінеті, якого зараз нема. Ми з дівчатами обсуждали, там не треба було зробити замовлення, і Тетяна Васильівна, вона хотіла зареєструватися в резерв плюс, як військовозобов'язана. В неї не було ВПО, вона не мала. Йому питалися ще зробити з нею ВПО. 12:55 я вийшла з кабінету, сказала, потім тоді розберемося, прийдеш, ми все закінчимо. Вийшла, пішла, 12:57 була повітряна, я вже дійшла до сходів на 4-му поверсі, і в 13:03 був вже удар. Перші виходили дівчата, були трошки поранення, там пацієнтки. Потім вибіжали наші медсестри, у них було просто заблоковано двір маніпуляційно. Я думала, що тут у дівчат теж просто заблокували. А потім вже, коли почали виносити, вже були такі дуже важкі. Знаєте, стало якось так, почалось якесь таке розуміння, особливо, коли прийшли, сказали, що загинув лікар наш УЗІС. Він же теж був з Макіївки, з Донецька, вони останньою разом працювали. Є Сєвєродонецька. Ми приїхали сюди в 22-му році. Ми виїхали з дому 25 лютого. У вересні 22-го приїхали в Київ. І в Києві я саме в цій клініці працюю з 17 жовтня 22-го року. А Тетяна Васильівна, моя Танюшка, вона сюди прийшла, виходить, десь у липні 23-го. І з липня 23-го ми з нею як просто стали подружками, вона мене називала «моя подружка». Завжди. У нас були дуже-дуже близькі відносини. Їй було 52 роки. Хто може сказати, що взагалі було 52 роки? Вона була максимально красива. Вона була до такого ступеня, вона була така, так могла спілкуватися, знайти з кимось мову. Вона могла вирішити всі питання одразу. Зараз сяду, щось треба, Танечка набрала, Танечка позвонила. Танечка, у нас рецептики завжди якісь там щось. Будь-які у нас всі свята, Таня все організовувала, всі тут були. Ми часто збиралися. Успіхів. Взаимопонимание, изобилие всего, исполнение желаний. А с нашей стороны мы каким-то коллективом. Чем сможем помочь? Кожен день, знаєте, і день, і ніч. Постійно думаю ці питання. Думаю, чому вони набрали і сказала спустись до мене вниз. Щоб ми там. Я не знаю. Вона ж раніше працювала в перинатальному центрі там на Донеччині. Це було, знаєте, так от кажуть, стара закалка, що просто у нас було все по полочкам, все, щоб там, все обробка, все правильне, все медсестер, за всім. Якщо якась, не дай Боже, скарга на когось, на медсестер, Танюшка наша все вирішувала, тому що це така людина, я не бачила жодного разу, щоб вона була з кимось в конфлікті взагалі. Я з нею розмовляв за 5 хвилин до всього цього. Потім пройшов вистріл, і я дзвоню, і нет радіосв'язі. Підхожу к під'їзду, нет радіосв'язі. Думаю, надо їхати. І от це я приїхав, а тут уже оцепление. В этом году, 31 августа, буде 33 года. 33 года, как мы женаты. Год провстречались, потом женились. Ну, старший Саша проживает в Виннице, работает айтишником. Ну, женился в прошлом году, в августе месяце. Донечка, 2000 года рождения, 24 года в этом году будет, 17 августа. Кстати, у мамы 16 августа будет 40 дней, а 17 будет у дочери день рождения. Мы еще считали, получается, выпадает, не выпадает. Ну, вроде бы не выпадает на 40 дней на ее день рождения. В 2014 году Саша ехал в институт сдавать экзамены на магистра. Ну и на блокпосту его сняли прямо с автобуса. И вечером его нету с института. Забеспокоились, поехали в институт. Он говорит, на экзаменах его не было. Просидел он 9 дней там. И забрали мы как раз в день, когда сбили Боинг. Вот именно в тот день. Ну вот я пообщался с этим народом, да, мне хватило. В 17 году мы купили квартиру. И в 17 году переехали в Краматорск. Оля переехала. В 17 году, а мама переехала в Киев работать здесь. Это что-то новенькое в диско-дансе танка. А ты так не можешь? Не-не-не. Это они сидели дома и пили шампанское. И мама очень, и маме было весело, так скажем. И она танцевала после шампанского.
Мы с ней каждый день разговаривали по телефону. Я ей постоянно звонила, я ей постоянно все рассказывала. Она постоянно меня поддерживала. И даже когда я шла вот на работу в этот день, я ей с ней разговаривала. Это, получается, в 11 утра было. Я с ней разговаривала, она мне сказала, ну ладно, давай вечером созвонимся, а то у нас ракеты тут летают. Пойдем в укрытие. Я ей звоню, с ней нет радиосвязи. Я ей написала сообщение, мама, в твою больницу это прилетело или нет. Ну, мне никто не ответил. Я сидела, ждала, когда она ответит. Ну, и тут же за мной приходят, меня забирают. И говорят мне о том, что мамы нет больше. Я бы ей хотела сказать, что я очень сильно люблю. Что мне ее очень не хватает. Извиниться за, ну, за все. Понятно, ссоры там иногда какие-то были. И что я очень-очень сильно за ней скучаю. Буду скучать.